Cari fratelli, sorelle, buongiorno. Il Vangelo di questa prima domenica di Quaresima narra l'esperienza delle tentazioni di Gesù nel deserto. Dopo aver digiunato per 40 giorni, Gesù è tentato 3 volte dal diavolo. Costui prima lo invita a trasformare una pietra in pane, poi gli mostra dall'alto i regni della terra e gli prospetta di diventare un messia. Proponuiamo stati messieju, takim volodjucim e slavnim, na kinci provaditi ho na vršinu hramu v Jerusalimi i zaprošujo kinuti se vniz, šo bi tak spektakularno objaviti svoju božestvenu silu. Ci tri spokusi pokazuju tri dorogi, jaki svit zavždi proponuje, obiciajući veliki uspuhi. Ci tri dorogi, šo bi nas obmanuti. Abilità di possesso. Жадібність, володіння, власності, мати. Також спокуса людської слави і спокуса використання Бога для власних цілей. Це три дороги, які нас затратять. Перша дорога є жадібність власності. Щоб мати. Це завжди логікою дьявола, яка проводить в пастку. Вона виходить з природного і обрукованого нужди, харчування, жити, реалізуватися, бути щасливим, щоб штовхнути нас вірити, що все це можливе без Бога. Навпаки, що теж ключно, навіть проти Бога. Але Ісус протистоїть цьому, кажучи, написано, не з самого хліба живе людина. Пам'ятаючи довгу дорогу вибраного народу по пустині, Ісус підтверджує, що Він хоче покластися з повним довір'ям на передбачення Бога, який завжди опікується своїми синами. Друга спокуса – дорога людської слави. Дьявол каже, якщо ти поклонишся переді мною, все буде твоє. Браті і сестри, можна втратити всяку особисту достойність, можна залишитися зіпсути ідолами грошей, успіху влади, щоб осягнути власне самопідтвердження. І тоді смакується сп'яніння такої пустого щастя, яке ж скоро зникає. Це все зникає. Тому Ісус відповідає, лише Господеві Богові Твоєму ти поклонятимешся, Йому служитимеш. І третя спокуса – використання Бога для власних цілей і для власної користі. Дьяволові, який, цитуючи Писання, запрошує шукати від Бога привселюдне чудо, Ісус протистоїть знову з твердим рішенням залишитися покірним і повним довір'ям до Отця. Він каже, сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого. І Ісус так відкидає цю спокусу, може, найвитонченішу. Та, що хотіти викинути Бога з нашої спадщини, нашої частини, шукаючи від Нього благодаті, які насправді служать нам, щоб задовольнити нашу гординю. Це є дороги, які нам пропонуються, з ілюзією, щоб так ми змогли отримати і осягнути успіхи і щастя. Але насправді вони є зовсім чужі Божому способу діяння. Навіть
вони нас від нього відділяють, тому що вони є ділом сатани. Ісус, стаючи віч на віч в першій особі цим спокусам, три рази перемагає спокусу, щоб приліпитися повністю до плану Отця, і показує нам засоби: внутрішнє життя, віра в Бога і впевненість в Його любов. Впевненість, що Бог нас любить, що Він є Отець. З цією впевненістю ми переможемо всяку спокусу. Але є одна річ, я би хотів звернути увагу на одну річ цікаву. Ісус, відповідаючи спокуснику, не входить в діалог, але на ці три виклики відповідає лише Словом Божим. Це нам показує, що з дьяволом не можна діалогувати, не повинні розмовляти з ним, лише йому відповідати Словом Божим. Скористаємо, отже, цим великим постом як періодом привілейованим, щоб ми очистились, щоб досвідчили теж втішаючої присутності Бога в нашому житті. Нехай заступництво материнське Діви Марії, ікони Божої вірності, нас підтримує в нашій дорозі, допомагаючи нам відкидати завжди зло і отримувати добро. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Dice ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuo. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Digni et ficiamum promissionibus Christi. Gratiam tuam, quae somus Domine, mentibus nostris infunde, che angelo nunciante, Christi Fili Tui, incarnazione coniovim, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur. Creunde in Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona ei Domine, a svitlo vecovicne nechaim svitit, nechai spocivajut u miri. Amin. Nechai imia Gospodne bude blagosloven, tepere na veki. Dopomoga naša v imeni Gospoda, kotri stvori v nebo i zemlju. Nechai blagoslovit vas Vsemogutni Bog, Otec i Sin i Svjatij Duh. Amen. Cari fratelli e sorelle, дорогі брати і сестри, вчора в Овєдо, Іспанія, були проголошені блаженними семінаристи. Beati i seminaristi Angelo Quartas, Angelo Quartas та вісім співмучеників, вбитих в ненависті до віри під час релігійного переслідування. Ці молоді аспіранти до священства настільки сильно любили Господа, що слідували за ним на хресній дорозі. Їхня героїчна свідоцтво допомогло семінаристам, священникам та єпископам
отримуватись в чистоті та щирості для вірного служіння Господу та священному Божому люду. Звертаю сердечне привітання родинам, групам парафіальним, всім асоціаціям та всім паломникам, що прийшли з Італії та різних країн світу. Вітаю студентів Касто Урдіалю з Іспанії та вірних, що прибули з Варшави. Як тих з Кастеламари, з Стабі і Порки. Вітаю малих співаків з Пури, Свіцера. І молодих з деканату Баджо, що в Мілані. Тих, що сповідували віру в Самарті. I cresimanti di Bondone e di Pullo. Миропомазаних Бондони, молодих Верони і учнів школи Еміліане, отців Сомасків в Дженові. Бажаю всім, щоб ця великопісна дорога, яка щойно розпочалась, була багата плодами. Прошу вас пам'ятати в своїй молитві про мене і співучасників Римської курії, бо цього вечора розпочинаємо тиждень реколекцій. Доброї неділі, доброго обіду і до побачення. Ось, дорогі, ми почули, як Папа згадав ці три спокуси Ісуса: жадібність власності, людську славу і використання Бога для власних цілей. І сказав, що з дьяволом не діалогується, що з ним відповідається, йому відповідається лише Словом Божим. І що обов'язково в цій боротьбі також пам'ятати, що Бог нас любить. Це ця впевненість, що Він нас любить, що нас захищає від цих атак нашого противника. Також Папа нагадав, що в Іспанії було проголошено блаженними 9 семінаристів, які були забиті під час громадянської війни. Привітався з різними паломниками. Ось, дорогі, з цими словами також ми прощаємося з вами. Дякуємо, що ви були з нами на телебаченні віковічного слова, на трансляції молитви «Ангел Господній» з площі Святого Петра з Папою Франциско. З вами у студії були семінаристи Дмитро і Звонімір. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!